Меня зовут Олег. Я записался на народный тест-драйв на Renault Captur. Расскажите, пожалуйста, вот у вас была сегодня возможность проехаться на двух машинках, на бензиновой, на дизельной. Что понравилось, какая понравилась больше, какая меньше, что, может быть, там какие-то вот особенности не понравились вообще? Ну, що бензинова, що дизельна, в принципі, якщо сухі цифри брати, то вони там відрізняються між собою по динаміці і по розходу. Ну, я по своїм особистим, ну, суб'єктивним думкам, я не відчув. Для мене вони були однакові, шустрі, що одна, що друга, різдва на розгон. Те саме. Ну, то, що бензиновий там еко-режим. Відчувається, що він так машина одразу по динаміці інакше себе веде, але воно сказується на розході, менший розход виходить. По салону, по багажнику, як вам вообще? По салону, так, да, машини різних комплектацій, і багатша, і бідніша. То, що там базові дізельна, там тканіва чехли, їх можна зняти і постирати, грубо говоря. То, що практично. Бензинові версії, там шкіряні вставки, то, що ради для і крісла з підігрівом, я так розумію, да? От. Це теж плюс зимою. Навігація відрізняється деталями, кому інтересно, то тому вибере для себе своє. От. Обі по шумоізоляції достойного качества, мотора не чути. Шум на вулиці теж, хіба відкрите вікно, тоді те саме. От. Машина для молодих, активних людей в самий раз.